У Закарпатському лісотехнічному коледжі військові подякували лісівникам за виховання учнівської молоді та провели заняття під тематичною назвою «Без прізвищ». Сьогоднішній захід про колективи, про виховання і про вшанування пам'яті. Сьогодні учні побачили реальні приклади позитивних вчинків під час конфлікту в державі. Сьогодні учні побачили приклади вшанування і діяльності саме випускників цього навчального закладу. Зокрема, під час заходу вшанували і випускників закладу, які поклали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави у різні часи. Таких в нашому колективі випускників на даний момент, як би то прикро не було говорити, дай Бог, щоб на тому закінчилися тільки двоє. Але хочу сказати, що дуже багато наших випускників на різних посадах в Збройних силах зараз захищають нашу батьківщину на сході України. Перед учнями закладу виступили і ті, хто колись теж мав честь навчатися у цьому коледжі. Хочу подякувати керівникам навчального закладу за те, що вони мені дали старт, дали мені ази у веденні лісового господарства, що я отримав у цьому навчальному закладі освіту і зараз продовжую працювати по спеціальності в державному підприємстві. На кінець заходу, вшанувавши хвилиною мовчання захисників України, учнівська молодь разом із нагородженими та директором коледжу поклали квіти до меморіальних дошок.